Неконкурентноспроможні. ОБСЄ розкритикувало парламентські вибори в Україні. За остаточними висновками іноземних спостерігачів, перегонам бракувало змагальності. Так само експерти відзначили, що на виборах були зловживання державним ресурсом, кампанією та фінансування партій бракувало прозорості. Звернули увагу в ОБСЄ на відсутності збалансованого висвітлення позиції політсил в українських ЗМІ. Як відомо, раніше Міністерство закордонних справ уже заявило, що доповідь ОБСЄ щодо виборів в Україні містить оцінки, які мають політичне забарвлення.